вже за 2 тижні Україна має отримати перші 117 доз вакцин від коронавірусу. Уже розробили і графік безкоштовного щеплення. Передусім від COVID-19 вакцинуватимуть медиків, рятувальників, поліціянтів та літніх людей. Загалом до кінця 2021-го планують вакцинувати понад 10 мільйонів українців. А чи готові до цього дніпряни? Дізнаємось просто зараз. Ну, вопрос, скорее всего, к качеству некоторых вакцин. Вопрос в том, что, в принципе, есть вакцины против гриппа. В принципе, на год привиться, но стабильный иммунитет она не дает. По некоторым разговорам, вакцина от коронавируса дает иммунитет на 2 года. Ну, 1-2 года. Ну, что это, в принципе, по большому счету? Если всех одновременно привить, то, может быть, был бы какой-то эффект прекращения распространения данной инфекции. А так это непродуктивно, я считаю, честно говоря. То есть этот процесс нужно было бы сделать повальным и бесплатным. Потому что речь идет о том, ну завезут они в аптеку вакцину, ну привьются богатые, допустим, люди, у которых деньги есть. А у большинства людей даже анализы сделать на коронавирус, то денег нету. Страшно, потому что не знаю, что из этого получится. Плюс моя очередь, точнее категория, в которую я вхожу, она там под конец этого года будет вакцинироваться. То есть посмотрим, как пойдет дальше, когда нам их вообще привезут. Привезут ли действительно в то время, как сказал министр, потому что мало ли что-то еще случится и... Доверяете вакцині? Поки що ні. Обов'язково. Чому так вирішили? Ну, по-перше, вона ж безплатна вакцина. А по-друге, ну чому б ні, за своє здоров'я думати. Довіряєте вакцині? Довіряю. А чому ви так схвалюєте нову вакцину? Наскільки я знаю, вона європейська. А чому б не довіряти європейському? Воно завжди було найкращим. І американська теж. Ну, і американська теж, але більш все ж таки Європі. Не знаю. Я поки не вірю в доцільність цього. Чому така недовіра? А в мене недовіра до нашого государства. А взагалі, як ви розцінюєте вакцинування від коронавірусу? Потрібно. Як потрібно, однозначно. Не знаю, може бути. Ні. Чому? Ми ще не вакцинували. Не довіряєте вакцині? Ну, поки ще не знаю, не уверен. Не знаю, як покажуть. Роздержалась би. Чому так? Чому? Ну, і посмотрела, яка б реакція у людей була, а потім був. Поки не дуже довіряєте вакцині? Не дуже. Наверное, ні. Чому так? Предпочитаю естественную смерть.